Вчора Олексій Середа разом з родиною і тренеркою повернувся з чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Для 13-річного спортсмена це була дебютна континентальна першість на дорослому рівні. Вихованець спортивного комплексу плавальних басейнів «Водолій» виграв золото у індивідуальних стрибках 10-метрової вишки, ставши наймолодшим чемпіоном Європи у історії цього спорту. Окрім цього, у синхронних стрибках дует Олексій Середа – Олег Сербін виграв срібло. Втім, до своїх досягнень стрибун з Миколаєва ставиться спокійно. Я думав, що у фінал потраплю і все. Там я знав, що вже задачі свої на рік виконав, взяв ліцензію на Олімпіаду на чемпіонаті світу і думаю, як вийде, буду старатися. Я дуже сильно зрадів і хотів вже відпочити. Євро-2019 зі стрибків у воду приймав Київ. Олексій Середа говорить, фактор домашніх змагань не завжди позитивно впливає на спортсмена. Воно мене трішки відволікало. Коли я перед стрибком, мені трибуни всі плескали. Я хотів зібратися, а всі плескали і якось мені заважало. Але у підсумку нормально вийшло. Олексій Середа міг стати плавцем. Його тренерка не побачила у хлопцеві перспектив і порадила спробувати себе у стрибках. Коли Льоша прийшов до мене, він вже розповідав, що його привела тренерка Оксана Валеріївна, тренерка з плавання. І вже у мене група була набрана. І я кажу, давай зробиш спад вперед, і я подивлюся, візьму тебе чи ні. Він зробив спад, і я побачила вхід у воду, яким він володіє. І сказала мамі, все, я його беру, приходьте завтра на тренування. До чемпіонату Європи готувались ретельно, одразу після чемпіонату світу, каже Тетяна Погребна. До звичайного ритму, а це щоденні 6-годинні тренування, повернулися не одразу. Було важливо не перевантажити спортсмена, аби на континентальних змаганнях Олексій був у тонусі. Ми прилетіли 22 липня і 5 серпня розпочався старт. Тобто з 22-го, десь по 25 ми взагалі не тренувалися, ми відпочивали. І потім з 25 по 5, фактично 10 днів такої підготовки, знову увійти у форму, увійти у змагальний режим. Вже 4 роки Олексій Середа фактично живе у двох містах. Спортивне життя миколаївця триває у Києві, де він тренується в одному із спортивних комплексів. Рішення було прийнято дуже швидко, тому що, в принципі, потихеньку видно було, що Олексій надії подає. І для того, щоб це його мрія була, тобто я не могла його позбавити мрії. І я переїхала. Їм 9 років було, і ми жили на два міста. Зараз вже трохи легше, тому що коли вони на зборах, я у Миколаєві. Мати Олексія Олена Середа не пропускає жодних змагань сина. Ділиться враженнями від чемпіонату Європи. Звісно, радість. Чесно кажучи, це все переповнювало, навіть дивлячись на трибуни, тому що останній день змагань, людей стільки прийшло, усі друзі телефонують. А можна і ми. Крики овації після останнього стрибка – це дорого вартує. Я плакала від радості. Він каже, мати, чого ти плачеш? Радіти треба. У Олексія Середи є брат і сестра. Марія та Олексій – двійнята. Схожі вони не тільки зовні, а й любов'ю до стрибків у воду. Марія Середа також спортсменка, вигравала чемпіонат України. Оцінює стрибки брата. Він дуже гарно відстрибав. У нього так сильних помилок не було. Можливо, носочки можна натягнути. У нього не було якихось там завдань йти у призи. Просто треба було йому добре відстрибати, так як він вміє. З вересня Олексій Середа розпочне вивчати 2 нових стрибка. Спортсмен сподівається, що йому вистачить на це часу, бо хоче продемонструвати ці навички спочатку у квітні наступного року на Кубку світу у Токіо, а потім вже й на літніх Олімпійських іграх, які також відбудуться у столиці Японії. А майбутні кілька тижнів рекордсмен чемпіонатів Європи відпочиватиме, проте пообіцяв тримати себе у формі. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.